всім своїм клієнтам радимо чистити свої кавмашини. Але все ж таки, вони не завжди це роблять і дотримуються до правил обслуговування своєї машини. Тому ми радимо, а ваша вже справа вирішити і робити чи ні. Тому ми повністю вимушені розбирати вашу кавмашину, робити все, що необхідно, повністю розбираючи всім до маленьких гвинтиків. Тому доглядайте за своїм кавмашиною і все буде супер. Всім добра.